У Володимирецькій ЦРЛ постійно великий потік пацієнтів. Цьогоріч тут планують провести роботи по реконструкції приймального відділення. Це перше місце в лікарні, куди потрапляє людина у випадку екстреної ситуації. Тут проводиться оцінка стану і приймається рішення щодо подальших дій. Голова Рівненської облдержадміністрації Віталій Коваль перевірив стан ЦРЛ, поспілкувався з пацієнтами та медичним персоналом. Звичайно, з тим потоком пацієнтів, з тими задачами, що нам ставлять, то приймальне відділення, дивлячись по тому, як зараз потужно воно почали працювати, ну і по послугах цих надавати, тобто пацієнти звертаються. І зараз з інших районів приймає псан, особливо, тому що якби тих пацієнтів, да, то приймаємо і в нас лікується. Тому площ приймальне відділення, ну якби потребує певного якогось. А скільки по проєкту у вас буде площа приймального відділення? 370. Додамо, приймальне відділення Володимирецької районної лікарні – це одне із 7 відділень, яке входить в програму президента України «Великого будівництва». Станом на сьогодні на завершенні проєктно-кошторисна документація. І вартість проєктно-кошторисної документації складає порядка 9,5 мільйонів. Міністерством охорони здоров'я розроблений брендбук по приймальних відділеннях, відповідно до якого всі приймальні відділення в Україні мають бути приведені уже до нових вимог, які в свою чергу несуть в собі основний – це якість надання медичних послуг для населення. Крім того, очільник області відвідав Володимирецьку амбулаторію. У ній люди зможуть отримати первинну медичну допомогу. Його реконструюють в рамках проєкту «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Чекаємо обладнання. Значить, закупили за кошти підприємства. Повністю меблі, повністю. Сьогодні кожен доктор в мене має ЕКГ, кожен доктор має отоскопи. Оці всі все. Такі об'єкти – це не про будівництво, це про якість і здоров'я життя. То щоб наше населення було якраз і здорове, і отримало якісну допомогу. Володимирецька центральна районна лікарня забезпечує вторинною медичною допомогою 64 тисячі жителів району. Серед них близько 20 тисяч дітей. Здати в експлуатацію приймальне відділення планується в жовтні цього року. Яна Євтушок, Денис Чиж. Новини Рівного.